А у разі небезпеки Вінниччину боронитиме зведений резервний загін. У його складі дільничні інспектори, слідчі, оперативники, колишні беркутівці, загалом більше сотні правоохоронців. Наразі вони опановують навички володіння зброєю, проходять бойову, фізичну та тактичну підготовки, тренують захисників таким чином, аби вони могли замінити бійців в зоні АТО. Як проходять навчання, дивіться далі у сюжеті. Федір Швець впродовж 11 років боровся з економічною злочинністю. Наразі він новобранець резервного зведеного батальйону територіальної оборони. Пішов до нього добровольцем. Зараз вчиться стріляти з кулемета. Каже, до цього тримав в руці лише пістолет Макарова. Сьогодні перший раз освоював навики стрільби стрілецької зброї кулемета. Разом з Федором опановують навички володіння автоматичною зброєю і дільничні інспектори, слідчі, оперативники та навіть колишні беркутівці. Загалом більше сотні міліціонерів. Зараз вони проходять ретельну фізичну та психологічну підготовки. До кожного бійця індивідуальний підхід, адже витримують не всі. Ми дивимося протягом навчання, якщо є якісь випадки, наприклад, деякі хлопці перший раз стріляли з автомата чи з кулемета, на його реакцію, психологічний стан. Якщо ми бачимо, що є необхідність попрацювати, можливо, він має бажання, однак йому, можливо, не потрібно туди їхати. Після тренувань до резервного загону відберуть найкращих. У разі небезпеки вони першими захищатимуть Вінниччину, а буде потрібно – замінять бійців в зоні АТО. Ми, звичайно, підбираємо ті, хто служили в армії, ті, що служили в міліції більше 5 років, які мають більш-менш якийсь стаж роботи, щоб змогли зорієнтуватися. Кожен спробує по 4 вистріла, а тоді будемо записувати список і оприділяти, хто з вас куди поїде. Аби потрапити до елітного війська, кажуть командири, хлопці мають проявити витривалість, професійність та неабиякий патріотизм. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта».